Сидим, братцы, повечеряємо. Сидим, братцы, повечеряємо. Ой, повечеряємо. І повечерявши породимося. І повечерявши порадимося, гей, ой, та й порадимося. І котрому братую солдатити, котрому братую солдатити. Старшому чи підстаршому, чи старшому чи підстаршому, ой, чи підстаршому. А чи тому самому нашому, а чи тому самому нашому, ой, самому нашому, що старшому не приходиться, що старшому не приходиться, гей, ой, не приходиться. І всереду лішого жона молода, всереду лішого жона шує собі рогається, само менше собі рогається, ой, собі рогається. З отцом, з маткою прощається, з отцем, з маткою прощається, гей, ой, та й прощається. Прощає отець ти, матося, є родина, прощає отець ти, матуся, родина, гей, ой, ти, матуся, родина. Чи я у вас не дитина була, чи я у вас не дитина була, гей, ой, не дитина була. Що ж ти мене, солдати, дала, що ти мене, солдати, дала, гей, ой, солдати, дала. І прощає, прощає ти, одиночку наш,
Прощає, прощай ти, одинчику наш гей. Ой, ти, одинчику наш. І чи є персник на мазинчику воз? Чи є персник на мазинчику вази? Ой, на мазинчику ваз. Єсть у мене не один, а є два. Єсть у мене не дівчина дала, його ж мені та є дівчина дала, є ой, та є дівчина дала.